Hello? Do you hear me? It's Damon. Hi, Damon. My name is Dan. Thank you very Доброго much ранку, for coming. Damon. I absolutely appreciate that. Я дуже ціную вашу можливість спілкуватися. Переклад. Sequential something. So we have a professional interpreter here. So thank you very much again and we go Перекладач, дякуємо знову ж таки. Що ви можете нам сказати? Sorry, I'm having a lot of difficulty hearing you clearly. На жаль, мені дуже важко вас чути. Чи ви чуєте мене? Thank you very much for joining us. Ще раз дякую за те, що приєдналися до And нас. go ahead. І, будь ласка, продовжуйте. What's your message? Які повідомлення ви до нас маєте? Well, I hope you can hear me okay. Сподіваюся, що вам Thank добре you мене for чути. taking the time to talk. We here in Washington Дякуємо за можливість зробити цей дзвінок до Вашингтону. with much concern. We're very concerned that Ми дуже занепокоєні government administration of President Yanukovych ситуацією, doesn't get the message that the people of Ukraine are sending him в about якій their опинилася legitimate країна через президента aspirations for a Януковича. democratic, open Ukraine governed by the rule of law that's on its way towards Europe. And as tensions escalate, we see that it's incumbent upon the president to reach out to the opposition. Ми бачимо з занепокоєнням згоду президента вийти до переговорів з опозицією. Ми бачимо, як розвиваються події на вулицях Києва. І це, зрештою, загрожує тому потенціалу, який Україна могла б запропонувати своїм громадянам. І те насильство проти народу, воно дуже нас непокоїть. Пане Валерію, я з вашої ласки буду українською, та, щоб ми не робили дурний переклад два рази. Друге, sir, I have next question. Часом складається враження, At time, there is a feeling, a perception here, що попри бурхливі події в Києві, that despite all those violent developments in Kiev, остаточна доля України вирішується the не final fate of Ukraine is being decided not here and not by the people of Ukraine, but в Москві, Вашингтоні чи в but Брюсселі. elsewhere in Moscow, in Washington, or in Brussels. Наскільки це справедливо з вашої точки зору? Do you feel this is a correct understanding? So my strong view is that the fate of Ukraine, the destiny of Ukraine must be determined by Ukrainians. Моє переконання в тому, що доля України має вирішуватися українцями. Is a strategy playing out that certainly has its fingerprints, tracing its fingerprints back to Moscow. І, безумовно, є окремі елементи, які дозволяють, так мовити, по відбитках пальців пройти по сліду до Москви. Але українці, безумовно, мають забезпечувати власне майбутнє і власну незалежність, не покладаючись на зусилля сусідів. І, безумовно, це не вирішується ні в Вашингтоні, ні де-інде. І, безумовно, ті кроки, які робляться поза межами України, не жодним чином не спрямовані на те, щоб якось тиснути на країну. Ми підтримуємо бажання українців. І, безумовно, можна сказати, що людей можна задавити, цей рух можна задавити, але бажання до волі і свободи не задавиш. І, безумовно, остаточна доля України вирішується не в Москві, не в Вашингтоні, не в Брюсселі, ні де-інде. Перепрошую, люди на київських вулицях People on Kiev streets, або через мережу інтернет or those that sitting on the internet, питають мене, чому Обама тримає мовчання. they often ask me why we haven't heard anything from President Obama. Що їм сказати? What can we relay about that to Ukrainians? Дякую. Thank you. Thank you.
Well, I would point out that we saw yesterday Vice President Biden call President Yanukovych. Ну, ви знаєте, що вчора віце-президент Байден дзвонив Януковичу, і меседж, який був донесений президенту України, він був дуже чіткий, і він стосувався необхідності уникнення насильства. Продовжують надходити повідомлення із Білого дому, із від речників Національної ради безпеки і від інших достойників, зокрема від пані Вікторії Нуланд. І вони свідчать про те, що Сполучені Штати дуже пильно слідкують за розвитком подій в Україні. І це робиться повсякденно. Я щиро сподіваюся, що ми побачимо краще залучення президента Обами. Наступить, я думаю, момент, коли пан президент висловить своє ставлення щодо подій в Україні та українців. Mr. Vice President, people also ask me, what do you think about the role of Moscow, personally Mr. Putin in Ukrainian current events? Thank you. Нас також питають про роль. Чи ви можете мені сказати вашу думку про роль Кремля і персонально президента Путіна в українських подіях? What do you think about the role Mr. Putin and Moscow in Ukrainian? Що ви думаєте про роль Москви, зокрема пана Путіна, у подіях в Україні? Right. Look, I think we see a very clear strategy playing out from Vladimir Putin and Moscow. Я думаю, що з боку Москви і Путіна ми бачимо дуже чітку стратегію, пов'язану із збереженням контролю над цією країною. Це не стикується із концепцією 21-го сторіччя щодо незалежності, зокрема незалежності політичної, незалежності сусідніх країн політичної. І я думаю, що США дуже чітко визначають незгоду з такою постановкою питання. Наше бажання полягає в тому, щоб бачити процвітаючі країни у цьому регіоні. І я думаю, що дуже складно серйозно ставитися до намагань Росії здійснювати контроль над такою великою країною, як Україна. Хоча, безумовно, зараз питання майбутнього України стоїть на кону у цій гри. І я хочу сказати щодо недавнього спілкування з Росією, то незважаючи на короткотермінові переваги від такого спілкування, у далекому майбутньому це принесе лише негативні наслідки. Пане віце-президенте, ще одне моє питання стосується Mr. Vice President, it concerns ролі українських олігархів у the role of Ukrainian oligarchs in the process. What is your opinion And what do you think about that? on their role? Look, it's no secret that there are a group of extraordinarily wealthy and influential Немає секрету в тому, що є група надзвичайно багатих людей, які називають олігархи в Україні. Це ті, хто дуже зацікавлений у своєму політичному, зокрема, майбутньому, у своєму політичному впливі. Але якщо ми будемо слідкувати і йти їхнім шляхом, то ми побачимо Україну, яка буде домінуватися Росією, а не буде дійсно незалежною розвиненою країною у світовому розумінні.
in European markets and global markets. Україна може бути конкурентна, Becomes a rent-sinking, здатною і на європейських, і на глобальних ринках. linked only and dominated only by Russian economic interests. The effort for Moscow to dominate Ukraine Намагання is bad Москви for all домінувати Ukraine, над almost all Україною Ukraine. погано для всієї України. And so I would hope that as folks look at the country's interests, but also their own interests, Я дуже сподіваюся, тому що навіть олігархи, якщо вони справжні українці, вони будуть дивитися на власні інтереси. protect Ukraine's interests and frankly to protect their economic interests. Це дозволить забезпечити захист не лише інтересів українців, але й їх власних інтересів зрештою. That are willing to back violence, that are willing to back a crackdown on Ukraine, that those business interests won't be welcome to travel in the United States. І якщо є ті олігархи, які намагаються підтримувати насилля і існуючий стан речей в Україні, то хочу їм повідомити, що їхні бізнесові потуги не будуть дуже з приязністю зустрінені у світі. And it's in the Ukrainian oligarchs' interests to Тому help думаю, що це в інтересах українських олігархів not get crosswise so that they're думати про себе, але перш за все про свою країну, protected in the West. якщо вони не хочуть бути відкинутими на Заході. Mr. Vice President, thank you very much for your time. God bless the United States. God bless the Ukraine. Thanks again. Thank you. Thank you very much. My pleasure. Щиро дякую, мені було приємно з вами спілкуватися.